Урок номер 9. Добрий день, мій маленький учень. Зараз ми почнемо вчитися писати друковані літери та цифри без проблем. Ну от, мої маленькі учні, ми вже багато літер вміємо писати. Та сьогодні ми вивчимо ще 4 літери. Ц, Ш, Щ, Ч та цифру 8. Почнемо з літер Ш і Щ, тому що вони дуже схожі між собою. Беремо зошит у клітинку, беремо олівець та ставимо його на аркуш. Починаємо писати. Із кута клітинки ведемо лінію на 2 клітинки донизу. На слідуючій клітинці робимо так само. Ведемо лінію на 2 клітинки вниз. І на третій клітинці повторюємо, як і раніше. Ведемо лінію донизу на 2 клітинки. Ось у нас 3 палочки. Тепер ми їх з'єднаємо унизу ще одною паличкою. Це й буде буква Ш. Така широка буква, схожа на гребінець. А і справді схожа на гребінець. Та ось слова, які починаються з літери Ш. Шуба, шкаф, шинка. Шапка. А щоб написати літеру Щ, треба зробити так. Напишемо літеру Щ, як ми писали тільки що. Палочка, палочка, палочка та з'єднуємо унизу. Але ведемо цю лінію чуть довше. На пів клітинки, а потім робимо маленький хвістик. Отак. І це вже буква Щ. Ми вивчили одразу 2 літери Щ та Щ. Дуже схожі між собою вони. А слова з літери Щ такі: щука, щур. Щеня. Шипяща ця літера Щ. І з неї починається дуже гарне слово щастя. А зараз напишемо літеру Ц. Це літера така як Щ, тільки на одну паличку в неї менше. Тож пишемо так. Ставимо олівець, ведемо одну лінію донизу на 2 клітинки, другу поруч лінію на 2 клітинки донизу, потім з'єднуємо їх унизу, роблячи невеликий хвістик, та від цього хвістика опускаємо лінію вниз на пів клітинки. Ось і буква Ц. Після букви Щ легко писати букву Ц. І ми так часто говоримо: це їжа, це кіт, це дім. А слова починаються з літери Ц такі: цукор, царівна, церква, цибуля. Ну ось, малята, перейдемо до слідуючої літери Ч. Вона дуже схожа на цифру 4, тож і писати її ми будемо так. Ставимо олівець на аркуш. Ведемо його на одну клітинку донизу. Потім на слідуючій лінії клітинки ведемо олівець вже на 2 клітинки донизу. А тепер з'єднуємо першу та другу лінію
всередині та получаємо літеру Ч. Чорні очі, чорні крила, чорна ніч усе накрила. Багато літер Ч. А ще слова, які починаються з літери Ч. Чайник, часник, чаклун. А зараз перейдемо до цифри 8. З двох бубликів собрана цифра 8, тож і писати її будемо так. Бублик у верхній клітинці та бублик у нижній, а по-справжньому пишемо так. Півколо у верхній клітинці, півколо у нижній клітинці з протилежного боку, а потім півколо у нижній клітинці получимо бублик унизу, а потім півколо у верхній, і там буде бублик. Ось і цифра 8. Ось і скінчився урок номер 9. Це був довгий урок, але зараз можна розважитись, а потім спробувати ще раз написати все спочатку. Підпишись і знайдеш всі уроки одразу. А поки що, до побачення!